Наші військові щодня роблять усе можливе, щоб захистити наш спокій. Тож першочергове завдання громадян – допомога ЗСУ. Днями у першій міській лікарні провели День донора. Ми ці акції періодично проводимо. У нас минула була в червні місяці, кров здавали працівники поліклініки, а сьогодні ми вже залучили працівники стаціонару. Наразі десь близько 60 наших працівників здають кров. Більша частина цієї крові піде на лікування наших воїнів ЗСУ. Тетяна Поповкіна, акушерка-гінекологиня пологового відділення, стає донором не вперше. Завдяки своїй роботі лікарка точно знає, кров рятує життя. Військові втрачають дуже багато крові під час поранення, плюс лікування, операції, тому необхідна велика кількість крові. Одна людина – це дуже мало. Треба, щоб більше людей погоджувалося на здачу крові. Взагалі безболісна процедура, як комарик укусив. Доза крові з одного донора – 450 мілілітрів. Зі слів фахівців, саме така кількість для людини не шкідлива. Втім, потрібно підготуватися до такої процедури. Певні обмеження по дієті, щоб жирна їжа, молочна їжа, заборонені знеболюючі препарати на протязі останніх 5 днів. Куріння за 2 години до донації і 2 години після донації не рекомендується. Алкоголь, звичайно, хоча б за декілька днів. Потреба є абсолютно у всіх групах крові. Тож усі охочі, хто не має протипоказань, можуть звернутися до Житомирського обласного центру крові за адресою вулиця Кибальчича, 16.